Москва не має жодних підстав утримувати українських моряків, заявляє Курт Волкер. Жахлива жорстокість. Папа Римський засудив зведення стіни між США та Мексикою. Чорнило цибуливе лушпиння та буряковий сік. У США показали картини політв'язня Романа Сущенка. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі збройні формування Російської Федерації 11 разів порушили режим припинення вогню. 6 разів застосували заборонені Мінськими угодами артилерійські системи. Ворог також гатив по українських позиціях із гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Унаслідок обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. Від початку цієї доби ворог тричі відкривав вогонь по українських захисниках поблизу Пісків, Мар'їнки та Гнутового. Росія не має жодних підстав утримувати українських моряків і кораблі. Вона має звільнити їх негайно. Про це під час брифінгу заявив спецпредставник США з питань України Курт Волкер, коментуючи рішення Міжнародного трибуналу з морського права. Дипломат нагадав, що українських військовослужбовців незаконно атакували в міжнародних водах, а потім незаконно доправили у Росію. При цьому констатував, Москва не має наміру виконувати рішення трибуналу і не має жодних сил, здатних змусити її це зробити. Також представник Держдепу заявив, що США готові постачати Україні оборонну летальну зброю. Він зауважив, Вашингтон може надати зброю і в межах фінансування, ухваленого Конгресом, і в межах закупівель зброї самою Україною. Також Волкер наголосив, що Київ виконав свою частину Мінських угод, тепер припинення вогню залежить від Москви. Україна, як і будь-яка держава у світі, має право на самозахист. Це право записане у статуті ООН. І з якоїсь причини попередня адміністрація ухвалила рішення не допомагати Україні посилити її можливості самозахисту. Зокрема, обмеження стосувалося оборонної летальної зброї. Зараз його зняли. І США готові співпрацювати з Україною, так само, як з іншими країнами, та допомагати їм задовольнити свої законні потреби щодо захисту. Еммануель Макрон готовий скликати зустріч у нормандському форматі, щойно будуть створені належні політичні умови. Про це він заявив журналістам за підсумками саміту ЄС у Брюсселі. Президент Франції анонсував новий діалог із Володимиром Зеленським уже найближчим часом. Його формат поки що невідомий. Також Макрон підкреслив, Франція має проявити ініціативу у справі встановлення миру. Євросоюз готовий надати Україні півмільярда євро. Щойно будуть виконані всі необхідні вимоги. У цьому запевнив представник Єврокомісії Крістіан Данілєвсон. І додав, з боку ЄС затримки із другим траншем немає. Питання тільки в готовності України виконати всі зобов'язання за договором з Європейським Союзом щодо мікрофінансування. Зокрема, ухвалити закон про протидію відмиванню грошей і план реформування митної та податкової адміністрації. А також забезпечити ефективну систему перевірки електронних декларацій. У Нью-Йорку в Українському інституті Америки відкрили виставку унікальних картин Романа Сущенка. Нині українського журналіста утримують на як політв'язня у російській колонії. Тож художні знаряддя його дуже обмежені. Свої роботи Роман створював за допомогою підручних засобів: кулькової ручки, цибулевого лушпиння, бурякового соку, чаю, мийного засобу та кетчупу. Влаштували виставку Український інститут Америки і організація «Разом за Україну». Нагадаю, кореспондента «Укрінформу» у Франції Романа Сущенка затримали 2016 року в Москві нібито за шпигунство. 2018-го його засудили до 12 років колонії суворого режиму. Зараз він відбуває покарання у Київській області Росії. Про вирок Сущенкові йдеться у позові України проти Росії до Європейського суду з прав людини. Унікальний музей землякам, які загинули на Донбасі, облаштовують мешканці села Слобідка Новгород-Сіверського району на Чернігівщині. Вони самотужки роблять ремонт і збирають пам'ятні речі. Музей розташують у хаті, яка і сама є експонатом. Катерина Сривкова все бачила. Під музей слобідчани обрали ось цю хату. Це колишня домівка їхнього односельця, який загинув на сході країни 3 роки тому, Ігоря Медведя. До цього хата стояла покинута. Хата простояла пусткою більше 15 років, та за 2 тижні зусиллями кількох ентузіастів тут вже майже навели лад. Тут стільки сміття, воно захаращене було, вікна повбивати, страшне. Тут ми із чоловіком склив, і грубу перероблював,
А ми з дівчатами їх тягали, хлам усе вивозили трактором. Думали, щоб пам'ять про нашого земляка тут була. Плати, бо я буду плакати. Для односельців Ігор Медвідь – герой. Він народився і виріс саме тут, у Слобідці. Коли почалася війна, добровольцем пішов на фронт. Служив у Турецьку, що на Донеччині, але повернутися йому не судилося. Віталій Олексійович, давній друг загиблого, першим отримав трагічну звістку. Патрулюючи залізну дорогу, там обороняли. Відповідно, почався мінометний обстріл. І, як говориться, хоч він був озброєний і бронежилет, а так сталося, що осколок міни попав і перерізав аорту, і моментальна смерть, так Ігор наш загинув. Наразі слобідчани ще приводять будинок музей до ладу. На жаль, сюди поки ми не можемо пройти, бо тут два дні назад було пофарбоване, фарба ще не висохла. Виставлятимуть сімейні та військові фото, а також особисті речі, які вдалося зберегти. Це батьки Ігоря. Це шкільна його фотографія. Цю фотографію ми знайшли тут у будинку. Тут оце першу кімнату ми плануємо показати побут, як жила сім'я і Ігор. А другу кімнату, там ми вже плануємо іменно зробити музей. Воєнний музей. Експонати нам надасть військомат. Музей відкриють 5 червня на роковини смерті Ігоря Медведя. А згодом планують розширити експозицію, щоб берегти пам'ять про усіх полеглих воїнів із Новгород-Сіверського району, які поклали життя за Україну. Катерина Сирокова, Павло Лисенко, новини телеканал Інтер. День миротворця ООН відзначає сьогодні у світі. І українські військові вже 27 років беруть участь у місіях по всій планеті. За цей час 55 із них загинули під час виконання завдань. Наші армійці гідно конкурують із військовиками найсильніших армій світу, про що свідчить запит на їхню участь у місіях урегулювання військових конфліктів. Цього року на запрошення секретаріату ООН ухвалено збільшити численність наших миротворців і відрядити їх до складу місій організації у Малі. Побільшає серед блакитних шоломів і українських жінок-військових. Близько 45 тисяч військовослужбовців взяли участь більш ніж у 27 міжнародних операціях. Українські миротворці виконували завдання в країнах колишньої Югославії, на Африканському континенті, в країнах Близького і Середнього Сходу. Станом на сьогодні 347 військовослужбовців Збройних сил України беруть участь у 8 міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки під проводом ООН, НАТО та у складі миротворчих сил. Екс-очільник Одеської області Міхаїл Саакашвілі сьогодні прибуде в Україну. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Тільки-но президент Володимир Зеленський повернув йому громадянство. Речник Держприкордонслужби Олег Слободян у коментарі «Українській правді» заявив, підстав для недопуску колишнього очільника Одещини на територію України наразі більше немає. Нагадаю, рішення про припинення українського громадянства Саакашвілі у липні 2017 року ухвалив президент Порошенко. На Львівщині стався обвал у шахті. Двоє робітників загинули. Як повідомив у Фейсбуці голова Незалежної спілки гірників України Михайло Волинець, уночі на глибині 242 метрів обвалилась порода. Загалом у шахті працювали 69 гірників. Безпосередньо на аварійній ділянці 21. Тіла обох загиблих уже дістали з-під завалів. Одному було 22 роки, другому 48. У нього залишилося троє дітей. На Дніпропетровщині автобус зі школярами потрапив в аварію. Троїх з 16 дітей з переламами доправили до обласної дитячої лікарні. ДТП сталося напередодні ввечері на трасі Бориспіль-Дніпро-Запоріжжя. Школярі з Полтави поверталися додому після екскурсії Запоріжжям. Попередньо, за даними поліції, водій не впорався з кермуваннями, в'їхав у вантажівку. Від зіткнення у мікроавтобуса розтрощило передню частину кузова. У Луцьку активісти креативно борються з ямами на автошляхах. На місці вибоїн облаштували клумби. Квітковими композиціями залатали дороги із найбільш інтенсивним рухом у місті. У такий спосіб, кажуть, хочуть привернути увагу влади до жахливого стану шляхів в обласному центрі. Фіалки, маргаритки і незабудки виросли у дорожніх вибоїнах в Луцьку. Це йде наші домашні квіти біля городу, біля кожного будинку. Ми всі садимо красиву для того, щоб було прокладати своє повдір'я. Ми висадили квіти не в землі, а самим відсівом, щебенем, для того, щоб трохи зменшити саму цю яму.
Понад 50 композицій із живих квітів та декоративних матеріалів облаштували активісти на місці глибоких вирв посеред вулиць Набережна та Заньковецької. Люди кажуть, на цьому шляху живого місця уже не лишилося, тож вирішили оригінально залатати ями. Вже у нас на носі літо, а після зими ви бачите, які ями у нас лишилися на такій центральній одній з магістралів, де об'їжджають центр, це Набережна вулиця. Яма на ямі тут уже кілька років. На вщент розбитій дорозі ледве розминаються автомобілі. Рух набережною насичений, курсують автобуси, вантажівки та легковики. Любий водій, який не їде, як він може не порушити тут правила? Він весь, кожний водій їде через дві сплошні. Це просто стид і позор Волині. Ми вже неодноразово зверталися в міську раду. Може, ми якимись такими вчинками і діями, може, ми якось зворушимо міську владу. Міські чиновники запевняють, тендер щойно відбувся і вже беруться латати горизвісний шлях. На ці роботи потрібно майже 2 мільйони гривень, а на капітальний ремонт грошей немає. Я думаю, десь середи розпочнуться роботи по її ремонту. Будуть вирізатися карти, буде нарізатися там зливова каналізація в місцях, де вода якраз руйнує покриття. Плюс на ділянці буде влаштовуватися тонкошар. Активісти з нетерпінням чекають на ремонт. Запевняють, халтурити не дадуть. Ми будемо самі контролювати, чи дійсно знімаються всі шари, чи дійсно це все робиться, як має бути справно. А не так, що 20 мільйонів там, чи 30 виділили. А насправді вколотали їх в землю тільки 10-15 мільйонів. Краса у ямах протрималася недовго. Одні квіти зів'яли, інші знищили неуважні водії. Та якщо ремонту не буде, активісти обіцяють засадити квітами усі проблемні ділянки. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Без світла і води вже місяць живуть мешканці багатоповерхівки у місті Шпола Черкаської області. Будинок на балансі заводу банкрута. Підприємство у процесі ліквідації, тож будівлю мали б передати у комунальну власність міста разом з усіма мережами. Та місцеві чиновники брати її на баланс не квапляться. Чому? Станіслав Кухарчук з'ясовував. Цю затишну квартиру сім'я Лідії Кунець зробила самотужки з кімнати у відомчому гуртожитку Шполянського заводу запасних частин. На початку 90-х усім мешканцям навіть дозволили приватизувати житло, але з балансу підприємства будинок чомусь не зняли. Увесь цей час люди жили і горя не знали, аж доки кілька тижнів тому завод не почав систематично відключати воду та електрику, адже п'ятиповерхівка на одній лінії з підприємством. Я прийду, вже так було двічі на тому тижню, а кіт теж хоче водички, ну і я хочу чаю попити. Нещодавно підприємство офіційно визнали банкрутом. І зараз триває процес його ліквідації. Ріжуть не тільки станки, а й комунікації. Нам поставили ультиматум, що в обленерго прийшов лист, що завод буде ліквідуватися і буде повністю відключена ця підстанція. За вимогою мешканців електро- та водопостачання до будинку таки підключили, але ненадовго. За законом будівлю має взяти на баланс місто, та чиновники з цим не квапляться. Ольга показує стос документів, де є судове рішення про ліквідацію заводу. І в ньому чітко прописано передати 2 житлових будинки підприємства в комунальну власність. На даний час комунальну власність на баланс органів місцевого самоврядування наш будинок із мережами так і не переданий. Щоб передати будинки в комунальну власність, необхідно клопотання власників заводу. Але там коментувати ситуацію, м'яко кажучи, відмовились. Та не на мене знімати, бо зараз камеру розіб'ю і ліцо розіб'ю. Ви не базарте так кучеряво. Диви, то витягни її сюди. То витягни, бо зараз зламаю руку ногу. У Шполянському ж міськвиконкомі раді взяти будинок на баланс. Але через те, що квартири приватизовані, законодавчо зробити цього не можуть. Тому з заводом домовились тільки про передачу мережі водопостачання. Щоб мати світло, людям доведеться самотужки будувати нову підстанцію. Для цього їм треба створити ОСББ. Фінансами місто обіцяє підтримати. У нас по програмі є співвідношення 60% – це місцевий бюджет, 40% – власники квартир. Але ж на сьогоднішній день немає жодних ні кошторисів, ні сум, про які б йшла мова. Вартість нової підстанції щонайменше 2 мільйони гривень. Та люди побоюються, що створивши ОСББ, залишаться наодинці з цим будівництвом. Міським чиновникам вони не вірять. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.
Папа Римський назвав стіну між США та Мексикою жахливою жорстокістю. Понтифік порівняв її зі стіною Берліні, яку там звели за часів Другої світової війни. Та додав, що готовий особисто сказати Трампові про хибність його виборчі обіцянки. Однак будівництво на кордоні вже почали. Група прихильників Дональда Трампа зводить у штаті Нью-Мексико величезний металевий паркан. Проект коштував 22 мільйони доларів. Гроші ентузіастам вдалося зібрати за допомогою краудфандингової компанії в інтернеті. Компанія Huawei оскаржила у суді внесення її до чорного списку у США. Раніше корпорація вже позивалася з американським урядом, вимагала визнати незаконною заборону купувати її продукцію низці федеральних установ у штаті. Наразі суд у Техасі має вирішити, чи не суперечить це рішення Конституції США. До чорного списку Huawei потрапила через звинувачення у загрозі національній безпеці. Компанії закидають крадіжку технологій, шпигунство і продаж американських деталей Ірану. І у концерні стверджують, доказів цього уряду США немає. Ми вважаємо, що американські політики використовують кібербезпеку, щоб виправдати свої дії та одержати підтримку суспільства. Насправді ж їхні рішення мають іншу мету. Через них мережі не стали безпечнішими. Вони лише створюють хибне почуття безпеки та відволікають увагу від реальних проблем. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель може залишитися на посаді аж до закінчення терміну у 2021 році. За даними інформагентства Bloomberg, змінити своє рішення канцлерку змусили не надто високі результати її партії на виборах до Європарламенту та зниження популярності її протеже Аннегрет Крамп-Каренбауер. Рівень схвалення дії кандидатки на посаду канцлерки знизився до 36%. Це на 20% менше, ніж у самої Меркель. Негативну реакцію також викликали прагнення Крамп-Каренбауер якнайшвидше усунути нинішню канцлерку з посади. Себастьян Курц хоче знову стати канцлером Австрії. Про це він розповів у інтерв'ю газеті «Кроненцайту». Політик сподівається перемогти на дострокових виборах до Національної ради у вересні. Курц додав, що не шкодує про жодні попередні рішення. Нагадаю, нижня палата парламенту Австрії оголосила вотом недовіри його кабінету міністрів через урядову кризу на тлі відставки колишнього віце-канцлера Гайнца Крістіана Штрахе. Різна рік Версаль запускає машину часу. Колишня резиденція французьких королів приймає сотні гостей у костюмах епохи барокко та влаштовує пишний бал. Більше про захід у наступному сюжеті. Втілити усі свої монархічні фантазії у життя віднедавна можна на рауті у французькому Версалі, колишній резиденції французьких королів. Пані в пишних оксамитових сукнях та кавалери в напудрених перуках немов повертаються у 18 століття. Такі прийоми в Версалі проводять останні кілька років. І з кожним роком іноземних гостей приїздить дедалі більше. Цьогоріч кількість учасників перевищила 6 сотень. Відколи ми почали влаштовувати такі костюмовані бали, люди стали з'їжджатися з усього світу. Шанувальники карнавалів з Далекого Сходу, з Росії, США, Австралії, з усієї Європи. Тут вони проводять вечір своєї мрії, тому що немає місця прекраснішого, ніж Версаль. Ми відкриваємо для них усі приміщення і навіть дзеркальний зал, де вони можуть танцювати. Про це вони мріяли. Аби потрапити до передпокоїв короля Людовіка XIV та його дружини, королеви Марії Антуанетти, відомою своєю пристрастю до розкоші та надмірності, відвідувачі платять від 150 до 510 євро, залежно від програми і можливості походити палацом. Ті, хто наважуються на купівлю квитків і підготовкою, займаються ґрунтовно. Це ж мрія. Ми приїхали з Х'юстона, штат Техас. Вдома у нас не так вже й багато заходів, щоб похизуватися в таких костюмах. Так хотіли сюди приїхати, і ось, нарешті дісталися. Ми рік шили костюми для балу. Деякі гості приїздять сюди не перший рік. Відвідини Версальського рауту беруть за традицію.
Чому я повернулася? В минулому році я вперше була тут, і це було чудово. Я вирішила поділитися з друзями цим приголомшливим заходом. Просто неймовірно, спогадів потім на весь рік вистачає. Дами і кавалери отримують можливість прогулятися королівськими покоями, отримати уроки танців і покружляти в дзеркальному залі. Потім публіка виходить на терасу і насолоджується барвистим фейерверком. Зовсім як гості короля сонця Людовика XIV. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. Понад 2 тонни старих рибальських сіток підняли екологи з дна бухти біля міста Стратоніо на півночі Греції. Тепер, кажуть, затока повністю очищена від пластикових неретів. Зібрані сіті очистять, відсортують і перероблять на тканину для спортивного одягу та купальників. За словами захисників довкілля, очищення цієї бухти вкрай важливе. Тут мешкає чимало рідкісних тварин, зокрема, 2 види морських коників. У Польщі зоозахисники намагаються врятувати від смерті стадо бездоглянних корів. Влада має намір відрядити 180 тварин на різницю, бо вони можуть виявитися небезпечними для домашньої худоби в навколишніх обійстях. Міністр сільського господарства країни вже виділив на усилення усипління 350 тисяч злотих. Корів буквально просто небо залишив колишній господар. Більше, мовляв, не мав змоги їх утримувати. Зоозахисники пропонують альтернативне вирішення проблеми. Уже навіть знайшли охочих подбати про безпритульних тварин. Також зголосився доброволець, готовий оплатити перевезення, медичне обстеження та стерилізацію стада. Влада, однак, стоїть на своєму. Небайдужий до пернатих і чотирилапих герой нашого наступного сюжету тримає у себе вдома 22 птахи, стільки ж котів і ще й лисиня. Усі вони потрапили до нього травмованими у дикій природі. Як волонтер доглядає за ними у сюжеті Гліба Гаврилова. Вінниця – звичайна багатоповерхівка. Тут мешкає зоозахисник, за фахом – масажист, а у вільний час займається порятунком та доглядом за тваринами. Серед них – їжаки, білки, косулі, лелеки та навіть лисиці. Частина й досі мешкають у квартирі волонтера. Олександр розповідає, першу тварину врятував 5 років тому. Відтоді усі вилікувані звірі та птахи – постійні гості в його помешканні. Зоозахисник годує підопічних 3 на день. Спочатку частує птахів, потім котів. Чотирилапі у Сашка самостійні, а ось до кожного птаха потрібен особливий підхід. Їдять пернаті не все, та й вимагають особливої техніки годування. Утім, деяких птахів зоозахисник не наважується залишати вдома. В більшості випадків вони залишаються у мене, якщо це дрібні птахи. Якщо це крупні птахи, наприклад, лелеки, канюки, там ворони, сови, я їх передаю до центрів реабілітації, до приватних притулків, які можуть їх прийняти. Зараз у Саші проживають понад 40 улюбленців. У кожного своє ім'я та своя історія. Здебільшого птахи потрапляють до господаря травмовані. У сови, яку нещодавно взяв на догляд, черепно-мозкова рана. А на курку Кімору накинулися собаки. Коти у юнака теж з вадами. Є і сліпі, і глухі. Окрім птахів та котів, вінницький зоозахисник дбає і про хижаків. За день до знімання Саші принесли покалічене лисеня. Зараз хлопець лікує його та відгодовує. Після відпустить на волю, аби прилаштує в заповідник. Хлопець розповідає, іноді тварини приносять небайдужі, але часто доводиться виручати їх з біди самотужки. Один раз доводилося звертатися до МНСників, коли ми діставали кішку, яка застрягла між гаражами. Тоді на рятувальну операцію пішло десь 8 годин. По диким тваринам птахам в Вінниці не працює ніхто, крім мене. Вже за цей рік зоозахисник прихистив 50 тварин, а за весь час, каже хлопець, їх назбираються сотні. Понівечених звірів рятуватиме і далі. У планах створити власний центр з допомоги диким тваринам. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер. Берлінський зоопарк показав відео з дитинчим американського дикобраза. На кадрах двомісячне маля досліджує вольєр разом із матір'ю та батьком. Стать малюка доглядачам визначити поки що не вдалося, тому й імені у нього наразі немає. Дикобрази народжуються із м'яким хутром, яке вже приблизно за годину перетворюється на кулючки. Тіл тварини цього виду
вкривають близько 30 тисяч голок до 7,5 сантиметрів завдовжки. У дикій природі вони захищають дикобразів від пум, риси і орлів. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. Побачимось завтра о півдні.